Проект бюджету на наступний рік сьогодні розглядатиме Верховна Рада. Не зволікати з цим питанням напередодні депутатів закликав прем'єр-міністр. А сьогодні перед засіданням парламенту Володимир Гройсман разом з президентом завітали на зібрання фракції БПП. Відомо, що обговорювали саме кошторис країни. Які шанси, що сьогодні бюджет таки ухвалять, запитаємо в нашої Олени Зоріної. Олено, вітаю тебе. То як налаштовані депутати після зустрічі з Порошенком і Гройсманом? Олю, ну, власне, у Верховній Раді панує робоча атмосфера, і депутати сподіваються, що питання бюджету закриють до кінця їхнього робочого дня, тобто до 6-ї вечора. Вірять, що не засиджуватимуться із документом, як це буває за традицією, до ранку. Хоча у профільному комітеті вже зізналися цю ніч, не спали, готували кошторис до розгляду. Що засідання закінчилося біля 4-ї ранку комітету, він схвалив 2.57 зміни до бюджетного кодексу, в 4 приблизно там власне проект бюджету на наступний рік. Збільшилися видатки по освітній субвенції, по медичній субвенції. По медичній субвенції, до речі, це майже 6 мільярдів гривень додатково між першим і другим читанням. Анонсовано президентом підвищення мінімалки до 400. Поки що бюджет обрахований на основі 3724 гривні. Бюджет достатньо збалансований станом на зараз виглядає. Наші поправки були враховані. В нас нема підстав сьогодні не підтримувати цей бюджет, оскільки і на кіно кошти виділені. Зранку до парламенту завітали президент і прем'єр. Вони взяли участь у засіданні про президентської фракції. Говорили, звісно, про бюджет. Хочу сказати, що до бюджету обранці мають ухвалити зміни до бюджетного і податкового кодексу. Це, власне, ті документи, які вкажуть на джерела наповнення кошторису. Вони наразі, за словами спікера, не підготовлені до кінця. Бюджетний кодекс уже є готовий. Податковий ще готується комітетом, і ми зможемо під час проміжку, які в нас будуть між законопроектами, переносити законопроекти соціального характеру для голосування. І от буквально кілька хвилин тому депутати зробили перший крок до продовження мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Відповідний законопроект включили до порядку денного, а от нашумілий документ, що передбачає звільнення керівників антикорупційних органів, зокрема САП і НАБУ, депутатами не встигли ще вчора зареєструвати, як сьогодні зняли. Наразі обранці пішли на перерву і вже після мають взятися за бюджетні питання. Оля. Дякую, Лін, тобі за подробиці. Це була Олена Зоріна з парламентськими новинами.